Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал. В ефірі проект «Телемедицина», де ми традиційно говоримо про наше і з вами здоров'я. Сьогодні тематика буде про діагностику організму, зокрема за допомогою комп'ютерного томографа, рентгенівського обладнання або ж магнітно-резонансного томографа, по-простому МРТ. Детальніше про все це, як воно працює і чи є безпечним для нашого організму і який вид обстеження все ж таки обрати для конкретної ситуації, мені розповість завідувач рентгенівським відділенням Волинської обласної лікарні Ігор Видоборець. Вітаю вас у студії. Доброго здоров'я вам. Радий вас бачити. Ми вже раніше з вами спілкувалися, але у Волинській обласній лікарні останнім часом було трохи оновлено обладнання, зокрема рентгенівське. І, в принципі, з цього, напевно, пропоную і почати розмову. Чому все ж таки будь-яке нове обладнання краще за старе? При тому, що серед людей, серед пацієнтів ваших, напевно, я дуже часто чую, що десь там є якийсь старий апарат, і от він ще там буде працювати Бог знає скільки років, і от він дуже хороший, бо там ось ці плівки і все інше, нібито там краще видно. Яка ваша позиція щодо цього питання і такого, напевно, міфу? Ну, я з вами згоден, це з останніми вашими словами я згоден, це насправді міф. Угу. Тому що, якщо, як би там не було, але наукові досягнення, вони, безумовно, ведуть до покращення, ну, зокрема, життя. А в нашому конкретному випадку до цього, до діагностики. Ми завдання, бачите, завдання діагностики, зокрема, тої галузі, яка мені, ну, близька як фахівцю, це рентгенологія. Тобто діагностика за допомогою рентгенівських променів. От. І в чому проблема? Проблема в тому, що рентгенівські промені – це є іонізуюче випромінювання, яке, ну, будемо чесними, негативно впливає на наш організм. І завдання науковців і виробників було спрямовано на те, щоб максимально зменшити опромінення людини з тим, щоб отримати якісну рентгенограму, чи КТ-граму, чи МРТ-граму, для того, щоб поставити правильний діагноз, а відповідно, як є правильний діагноз, то є і правильне лікування. І в цьому, бачите, я вже давно, і от етапи цього становлення, якби, рентгенології, покращення рентгенології, я це все бачив. Ну, чим відрізняється той апарат, з яким ви там починали працювати, і от зараз? Знаєте, сьогодні я випадково так, ну, розмовляв із працівником, яка починає працювати, ну, на новому ангіографі, який в нас встановлений. Угу. І вона, її слова, вона з таким захопленням дивиться на нього, вона каже, він такий гарненький, ну, жінка, розумієте, більше емоційна, ніж чоловіки. От, і воно насправді, навіть зовнішній вигляд теперішніх апаратів, він відрізняється від того, що, з чого... Куди я, коли я прийшов на роботу, який був, яка була, які були апарати в тій самій обласній, ну, лікарні? Давайте подивимося саме на цей апарат, я так розумію, на цей ангіограф. У нас є знімок і одразу зможемо зрозуміти, чи... Ну, так. Ну, справді виглядає так більш футуристично і сучасно. Видно, що гарне, нове і ще, напевно, ні разу не використовуване, судячи з того. Вже працюють. Мені просто дозволили, в них ще не почався операційний день. Угу. От, і вони мені дозволили тихенько зайти, сфотографувати, щоб ті не пустили на, ну, до порога пустили, далі не пустили. Ну, бо розумієте. Це операційне. Це обладнання, яке стоїть в операційні, і ми згодом з вами поговоримо взагалі, от для чого воно конкретно потрібне і чому лікарям безпосередньо під час операції воно нереально допомагає. Про це згодом, але завершимо і продовжимо про рентген безпосередньо. То ось відрізняється чи не відрізняється? От якщо взяти класичний рентген, от як ми робимо там флюорографію, так, якщо по-простому там знімок легень, чи там якщо перелом є, теж кісток. Ну, є різниця? Якщо брати основу, серце, то, звісно, що в рентгені не змінилося нічого. Угу. Тобто ті самі промені? Рентгенівська трубка, ті самі промені і приймач зображення, на якому виводиться це зображення. Угу. От, але те, як змінилася рентгенівська трубка, вона, по-перше, стала більш надійнішою, і вона дає менше опромінення. Угу. Опромінення вона менше дає за рахунок чого? За рахунок того, що приймач самого зображення вже незвичайна плівка.
Тому що на звичайну плівку треба було дати достатньо, ну, щоб отримати хороше якісне зображення, треба було дати достатню кількість рентгенівських променів, щоб вони це зображення нам гарним сформували. От. Тепер же в зв'язку з цифровою обробкою зображення вже за допомогою комп'ютерних програм зображення покращується і доводиться до тої якості, яка нам потрібна без підвищення кількості рентгенівських променів. Тобто людина отримує менше опромінення. Відповідно, негативний вплив рентгенівських променів різко зменшується, а зображення залишається якісним. Якщо взяти в цифрах, то наскільки от зменшилось це опромінення? Ну, згідно книжки, тої, що в мене є, десь розказують про на порядок менше. Ну, тобто, приблизно в 10 раз. Ого! Так. Ну, це, я так думаю, що це самі оптимальні ці, ну, максимальні, ті, що бажані, напевно, я так думаю. Це треба, в принципі, питати в науковців, яким цим займається. Ну, але 10 разів – це справді дуже багато. Так. І, відповідно, такий рентген можна і частіше робити. Тому що раніше, коли говорили ось про такий старий, плівковий, то завжди попереджали, що там можна робити нечасто. Зараз є якісь такі обмеження для безпосередньо людини чи ні? Ну, бачите, я ще, ну, ніби людина, яка навчалася в той час, коли цифрової не було і коли робити треба. І в мене от в Москві залишилися ті самі, та сама пересторога. Угу. Тобто треба робити по доцільності. А яке це обмеження раніше було? Якщо людина здорова, то треба було робити тільки одну флюорограму на рік. От. Ну, звісно, якщо хвора людина, то тоді там, ну, вже немає значення. Там тобто треба будь-якому випадку потрібно. Так, до будь-якому випадку потрібно. Відповідно, зараз, в зв'язку з тим, що опромінення зменшилося, вже лікарі менше, якби, ну, бояться переопромінити людину для того, щоб отримати, ну, нормальне якісне зображення. От. Тобто виходить, що якщо раніше там зі старим апаратом, який ще там на плівку виводив зображення, можна було робити один раз в рік знімок, тобто один рентген, то тепер виходить, можна робити декілька. Так. Ну, максимум, звісно. Так, так. Ну, зрозуміло, що рентген це не є щось таке позитивне, яке можна робити замість кави, припустимо. От. Це рентген все-таки є діагностичний метод, який потрібно використовувати безпосередньо в тому місці, яке, ну, яке потрібне і для того, щоб потрібне. От. Через те ми дуже негативно відносимося до того, коли пацієнти, ну, ніби самі собі призначають обстеження і наполягають на тому, що, що мені треба оце, а не те інше обстеження. Ми працюємо з направленням від лікарів-спеціалістів, зокрема. От, власне, про це таку самодіагностику, так би мовити. Люди часто роблять самі собі аналізи, і ми про це з спеціалістами говоримо. Ось в вашому випадку так само. Йдуть і самі собі роблять чи то рентген, чи то МРТ, чи КТ. Ну, як заманеться, при цьому не маючи ніякого направлення. Розпочну, напевно, трошки про саме призначення цих апаратів. От рентген. Чи дійсно можна на ньому побачити здебільшого все, що необхідно? Чи тут вже потрібно обирати інший апарат? Бачите, рентген, він більше розрахований на, ну, на твердіші тканини. Тобто це ті самі кістки. От, хоча він бачить і м'які тканини, особливо комп'ютерна томографія, бо комп'ютерна томографія – це, по суті, той самий рентген, тільки, ну, більш, з більшою кількістю програмного забезпечення, яке дозволяє диференціювати ті самі тканини. От. І на комп'ютерній томографії дуже багато, вірніше так, на комп'ютерній томографії більше видно, чим на звичайному рентгені, і можна діагностувати і м'які тканини, і органи, особливо коли застосовувати контрастну речовину, тобто йод, або барієвий контраст, який, або повітря, так само повітря виступає контрастом. Але більш таким, ну, діагностичним методом, який більше бачить різницю у м'яких тканинах, це, звісно, є магнітно-резонансна томографія і ультразвукова діагностика. Хоча ультразвукова діагностика, чим мені, ну, що там все одно, ну, трохи, як на мене, трохи не такі зображення, як би мені хотілося. Але це може бути чисто, що моя, ну,
як я працюю. Тобто рентген все ж таки може глибше побачити, так, в організмі? Від УЗД? Так. Ну, дивлячись, яких випадках. Бачите, знову це тут починає спрацьовувати специфіка даної патології, яку ми шукаємо. От через те, знову вже вернемось знову назад, про самодіагностику. Ну, тобто треба... має цей лікар визначити, так, призначити, так, і вже відповідно зробити. Фахівець, який розуміється на даному захворюванні, відповідно, він це дане захворювання знає, якими методами треба обстежуватися. Тобто, я думаю, що все-таки нашим людям треба потрохи звикати, що немає самодіагностики. Угу. Є спеціаліст, який має визначитися з методами обстеження. Пропоную ще поглянути фотографію безпосередньо рентгена, бо ми про нього говорили і так і не показали глядачам. Він теж новий, і, наскільки мені відомо, його встановлено за державною програмою і, здається, навіть декілька в обласній лікарні. Так, у нас ще є в нашій філії в Боголюбах апарат, потім в нас зроблено, в нас закуплено пересувні так звані палатні апарати, угу, от, які допомагають діагностувати безпосередньо біля ліжка пацієнта. Угу. Це, зокрема, реанімація, коли пацієнта не дуже потрібно, дуже можливо. Не можна транспортувати. Не треба транспортувати. Можна, але не треба транспортувати в цій... От, цей палатний рентген, він, ну, якби він по діагностичній цінності, особливо от теперішні рентгени, які прийшли з тими самими цифровими детекторами, от, із, то вони так, якість в них така ж, як практично, як на стаціонарному. Єдине, що обробка зображення там трошки гірша, як, від ніж стаціонарно. Так. Ну, все-таки згодиться, що палатний, він розрахований на те, щоб побачити патологію, яка важка, при якій треба бігом надавати допомогу. І він розрахований на швидкість обстеження. А вже стаціонарний, вже коли людину вивели з критичної, тоді діагностує. Додіагностовується на стаціонарному апараті, і вже тоді, вже, звісно, що зображення вже якісні, хороші і ті, які нам потрібні. Пропоную продовжити безпосередньо про КТ, бо ви сказали, що комп'ютерний томограф – це теж саме, той самий рентген, але трошки інакше працює завдяки комп'ютерному обладнанню і самій своїй структурі, побудови такій зовнішній. Ми, до речі, теж можемо побачити фотографію комп'ютерного томографа, який безпосередньо встановлений у Волинській обласній лікарні. Ось це таке коло, яке часто плутають із МРТ, напевно, я думаю, так пацієнти. Але це от саме те, як працює за допомогою рентгену. Щодо КТ, його так само можна вже тепер робити, ну, за необхідності, звісно, там частіше, ніж раз в рік. Чи це все ж таки сильніше опромінення, ніж звичайний рентген, от який ми з вами бачили і про який говорили перед цим? В нашій лікарні був встановлений у 98-му році перший так званий спіральний комп'ютерний томограф фірми Siemens. Там була одна спіраль. Тобто була трубка і був детектор. Угу. І опромінювалося, опромінення було досить велике. Потім така інженерна думка і можливості пішли до того, що з однією трубкою почали використовувати більше детекторів. І от, наприклад, цей наш, який ви показували, комп'ютерний томограф, має 160 зрізів так званих. Тобто, одночасно. Якби, своєрідних 160 детекторів. Угу. Тобто, в принципі, опромінення знизилося і знизилося багато. Тому що одна рентгенівська трубка, а зображень 160. Тобто потрібно менше часу проводити, так, безпосередньо в, так, самому апараті. Так, менше часу, і при тому, що залишається зображення, залишається якісним, угу, швидким. І взагалі цей комп'ютерний томограф, він розрахований навіть на обстеження того самого серця. Тобто він настільки швидко може це просканувати, угу, що скорочення нашого серця, біда взагалі будь-якої діагностики, зокрема рентгенівської, в тому, що нам не можна, щоб був рух. Угу. Людина має лежати. Так, тобто, якщо людина рухається, угу, то відповідно вона, зображення стають нечіткими. Ну, це як звичайна фотографія, так можна, угу, порівняти. Якщо є рухомий предмет, то він буде нечітким і негарним, та, на фото.
От. І якщо, припустимо, затримати дихання, ну, то зрозуміло, та людину попросив, вона вдихнула, затримала дихання і зробили знімок. А якщо серце, ти ж його не зупиниш, так просто, і через те цей. Тобто оця кількість зрізів, вона дозволяє навіть діагностувати серце в русі. І з хорошими, ну, з хорошими зображеннями. От, і відповідно ми, ну, вернуся до того, що це скорочує час обстеження, зменшує променеве навантаження на людину. Ви говорили про використання контрасту. Це рідина, яка заводиться в кров безпосередньо, це барій або йод, ви називали, так. Дві речовини. І за допомогою них комп'ютерний томограф ще краще, контрастніше показує внутрішні органи. Чи це теж обов'язково завжди використовувати? Бо дуже часто, особливо у якихось приватних компаніях, так, які надають послуги МРТ чи КТ, там от є окремо з контрастом чи без контрасту. Як тут бути і що обирати? Контрастний середник в вену вводиться тільки йодний розчини цей. Барієвий вводиться через рот. Тобто нам треба, він йде по кишечнику і це. Ще є ж третє контрастне середовище, це повітря. Повітря так само використовується для контрастування, і воно або є природньо, припустимо, в деяких відділах кишечника, або вводиться спеціально, коли треба відтінити певний орган. Є такий метод, коли вводиться додатково повітря в ту саму червону порожнину, для того, щоб визначитися по формі органа. Контрастний середник вводиться, припустимо, при комп'ютерній томографії, вони не бачать судин. А коли треба дивитися судинки, то введення контрастного середника обов'язкове. Магнітно-резонансна томографія, вона трошечки по-іншому працює, і судини дивляться там без контрастного середника. Тобто програмне забезпечення, спеціальні програми, вони дозволяють бачити судини без контрастування. От. А рентген і мусить вводитися контрастний середник, тоді видно судинки. От. Якщо ж ми говоримо про інші органи, припустимо, про легені, про голову, про кістки, то там введення контрастного середника не завжди потрібно. От. Тобто це ми можемо дивитися без введення контрасту. Це потрібно радитися із лікуючим лікарем чи із тим лікарем, який безпосередньо ось керує апаратом і робить саме дослідження? Тобто з ким порадитись, як краще зробити, аби все ж таки дослідження було по максимуму якісним? Ну, в принципі, це має бути командна робота. Тобто не може бути окремо лікуючий лікар і окремо діагност, радіолог. Зазвичай такі речі обговорюють. Є стандартні ситуації, коли робиться однозначно з контрастом або без контрасту, без обговорення. А є ситуації, в яких лікуючий лікар, знаючи, що йому треба знайти таку-то патологію, він може прописати відразу, що нам треба робити з контрастом. І ми це робимо. Або ми збираємося командою і радимося, як і що, і коли треба це все зробити. Ну і МРТ. Ви вже теж про нього згадували неодноразово. Це зовсім по-іншому працює за допомогою вже магніта, а не рентгена. Як це відбувається? Так, це зовсім інший принцип. Бачите, тут є лише радіочастотне випромінювання, яке є, припустимо, в наших телефонах. Це є радіочастотна котушка, вона по-іншому сприймає. От. А зображення, формування зображення на магніті починається з того, що формування зображення основано, ґрунтується на поводженні в магнітному полі диполів води. От, власне, магніт, вся система побудована на визначенню енергії диполів води. Радіочастотна котушка, вона змінює положення диполів води, потім їх, якби,
відпускає, так. І от коли вони вертаються назад в своє попереднє положення, вони випромінюють енергію. Угу. І відповідно, якщо здоровий диполь води, ну, не можна сказати, що диполь води здоровий чи не здоровий. У здоровому органі диполь води поводиться по одному, то в нездоровому органі він поводиться трошки по-іншому. І оця система тоді вловлює випромінювання, яке він віддає, і формує з нього зображення. Я так думаю, що недаремно винахідникам цього всього вручили премію, яка, ну, мені здається, що вони заслужили її. Це настільки дуже хороший метод, який менше приносить опромінення, однозначно. Тобто ще менше, ніж комп'ютерна томографія. Так, так. Ну, тільки радіочастотне опромінення, яке, ну, я не знаю, в будь-якому керівництві прописано, що це є безпечний метод для обстеження. Чи є якісь там протипоказання все ж таки? Для магнітно-резонансної томографії є. Протипоказами для магніторезонансної томографії є медичні вироби, які вживлені в організм людини. Зокрема, це так звані слухові апарати, які, ну, імпланти. Тобто вони всередині тіла, їх не можна зняти. Так. І там вони працюють за допомогою магніта. Ну, тобто, ну, відповідно, якщо ти вносиш їх в магнітне поле, то відповідно вони, ну, як можуть зіпсуватися, скажімо так. От, або вирватися, або зрушитися з свого місця. Тому є метода, звісно, виробники подумали про це, і є метода, коли знімають ці імпланти. Ну, вірніше, ту їхню частину, яка може пошкодитися. Її знімають, робиться обстеження, а потім вставляється назад. От. Так само є штучні водії ритму серця, які теперішні штучні водії ритму серця дозволяють робити магніт. Але все одно це має бути консультація лікаря, який займається цими штучними водіями. Вони там роблять певні процедури над тим апаратом, і після того можна робити. Ще питання, от зараз дуже багато громадян, особливо військових, мають осколкові поранення в зв'язку з війною в нашій країні. Чи це, знову ж таки, теж може бути пересторогою для МРТ, адже всередині знаходиться якийсь так осколок металевий, і за допомогою магніта це може бути теж якось вилучено з тіла? Ну, так, чи таке можливо, ми не беремо, взагалі відмовляємо в обстеженні військових, в яких є осколки. Тобто, то вони можуть, щодо МРТ, вони можуть вирватися, та, вони можуть вирватися і пошкодити, ну, саме тіло, в гіршому варіанті судини. Ви розумієте, судина, пошкоджена судина, це от. Тому ми відмовляємо, якщо є вже старі осколки, десь, ну, тобто десь раніше, вже коли вони, ну, обросли вже тканинами, якби рубцем обросли і міцно тримається, то в деяких випадках це можна робити, але теж небезпечно. То ми до тих пір, поки на рентгені ми їх бачимо великих розмірів, ми їх до тих пір відмовляємо в обстеженні це таким пацієнтам. Ангіограф. Ми з вами перед ефіром спілкувалися, що саме завдяки йому, завдяки тому, що він працює просто під час операції, лікарі можуть діставати, от, зокрема, осколки, або, в принципі, бачити, що робиться всередині організму людини. Правильно я розумію призначення цього апарату. І одразу давайте подивимося ще раз, як він виглядає. Ми про нього говорили на початку програми. Ось саме завдяки цьому апарату можна робити операції і одразу бачити, що всередині. Правильно? Ну, так. От. Тільки бачите, на цьому апараті працюють інші спеціалісти. І, ага. Ну, тобто безпосередні хірурги, так? Так, безпосередньо судинні хірурги. І, відповідно, я про нього знаю, тому що це моя лікарня. І я, ну, знаю, що він є встановлений, я його заходив, теж тішився його зовнішнім виглядом, його можливостями. От, з цим. Але я так думаю, що, ну, якщо буде ваша ласка, то ви, може, краще запросите власне фахівців, які на ньому працюють, вони вам розкажуть, ну, більш точнішу інформацію. А взагалі так, це досить дуже хороший, потужний апарат
з величезними можливостями, бо я стояв, ну, як приїжджав інженер, який встановлював цей апарат, я так стояв за спиною, слухав, про що він розказував, то дуже, дуже хороший апарат з великою кількістю сучасних можливостей, які поставлять діагностику і лікування на досить високий рівень. От, вірніше, вже поставили, тому що цей апарат вже запущений, він вже працює. Осколки теж на ньому виймають, правильно я так розумію? На ньому не дуже, бо дуже це дорогий апарат для того, щоб виймати. Так, на ньому можна шукати осколки і можна витягувати. От, в нас осколки на нашій базі витягують під мобільним рентгеном, який безпосередньо так само має відразу, ну, видає відразу зображення. От. І там це ж теж проводиться в операційній, тільки в іншій, травматологічній операційній. От, і вони безпосередньо при поліпозиційному обстеженні, вони все це, ну, бачать і можуть дістати того осколка безпосередньо там, де він висить. І це полегшує однозначно роботу. Зрозуміло. Питання ще, про яке ми теж з вами перед ефіром спілкувалися, і воно насправді досить цікаве. Це збереження безпосередньо даних обстеження. Як це робити? Адже раніше, от в рентгені, коли все починалося, це була плівка, яку от в буквальному розумінні зберігали в архіві, просто фізично. Як це відбувається зараз і чи це повинен робити пацієнт, зберігати свої дані? Адже диск дуже часто віддають, так? Так. Де є діагностика. Чи це в лікарні теж так само зберігається? Взагалі, раніше, отак, якщо, ну, знову вже почну, що з тим, що я прийшов, плівка має зберігатися в так званому архіві, ну, і виділяється спеціальна кімната, суха, тому що плівка, ви ж уявляєте, вона на поліпропіленовій основі, це протипожежна безпека має бути, от. І певний час вона має зберігатися. Тепер же, в зв'язку з новими технологіями, звісно, що це настільки полегшилося, і це один з тих величезних плюсів, які, ну, тобто, образно кажучи, можна на велику флешку зберегти весь архів не лише одного пацієнта, а й інших пацієнтів. Зараз в нас, до речі, вже безпосередньо в нас буде окремий сервер, центральний сервер, на якому будуть зберігатися всі дані будуть зберігатися. От, пацієнту ми так само зобов'язані віддати, ну, зображення, чи то на плівці, чи то на флешці, чи то на диску. Це, ну, не має такого великого значення, тому що, ну, якщо він піде до іншого лікаря або прийде в іншу лікарню через певний час для контрольного обстеження, от, і через те. І для того, щоб, ну, якісно оцінити теперішні зміни, треба однозначно бачити попередні. І відповідно пацієнт має мати зображення. Я дуже сподіваюся, що з веденням сервера, ну, тобто місця зберігання даних, це питання буде знято. Тому що будь-який лікар з будь-якого місця при потрібному буде мати можливість доступу до інформації про даного пацієнта. От, і, ну, якщо він буде мати, ну, я не знаю, як воно буде називатися, чи код, чи ну, доступ буде мати, так. І ви мені розповідали, що так само працюватиме і всередині лікарні система. Тобто, якщо пацієнту зробили умовну комп'ютерну томографію, то вже далі під час чи то операції, чи то під час взагалі діагностування лікар зможе самостійно на комп'ютері дивитися одразу ці результати. Тобто не потрібно буде десь там чи з диском ходити, чи безпосередньо з якоюсь роздруківкою. Так, в нас проведена вже локальна мережа всередині лікарні, в нас вже вона функціонує вже багато років. Вона з кожним роком удосконалюється, ну, покращується, як все. От, і я сподіваюся, що буде проведена, буде організована можливість дивитися центрального сервера, як ви сказали, в операційній. Тобто лікар-нейрохірург чи хірург, якому треба буде зображення, він на своєму моніторі, який буде встановлений в операційній, буде це все бачити і буде відповідно знати, що зробити з даним пацієнтом, із доступом і все. І про запис безпосередньо на діагностику. Все ж пацієнтів є досить багато,
самих апаратів, ну, кожному пацієнту по одному не вистачає. Тобто, наскільки мені відомо, МРТ встановлений один, так, і комп'ютерних томографів, напевно, декілька, так, в обласній лікарні? Так, в обласній лікарні, в самій обласній лікарні на проспекті Грушевського два комп'ютерних томографи і ще один в Боголюбській. Тобто, обласна лікарня має три комп'ютерних томографі, які завантажені достатньо, особливо в зв'язку з війною. Mm. Можливо, буде розширення ще цієї лінійки обладнання? Сподіваюся, що так. Є інформація про те, що ми подали заявку на ще один магнітно-резонансний томограф. А от, власне, до чого я вів, це про запис безпосередньо на саму процедуру. Йшлося про те, що вже незабаром буде окрема рецепція у лікарні, де можна буде записатися на діагностику. Чи це МРТ, чи КТ, чи навіть і УЗД. Що ви можете про це розповісти? Можливо, вже знаєте більше. Працюють, більше не знаю. Набирається, наскільки я знаю, набирається персонал. Розумієте, сам процес запису, він, ну, якби дуже специфічний. Тобто це не запис, припустимо, до лікаря-клініциста в якому розумінні. Дуже ж багато пацієнтів, знову ж ми вернемося до самозапису. Дуже багато пацієнтів вважають, що їм треба магнітно-резонансну томографію, чи комп'ютерну томографію, чи УЗД. От, і вони телефонують, і в них треба, ну, якби виясняти весь час, що вас турбує. Ну, тобто, в тебе своєрідно проводити таке невеличке опитування, якби. Тобто, попередньої консультації з лікарем, на жаль, пацієнт не має. Так, так. От з цими пацієнтами треба, цей персонал, який буде працювати в рецепції, він має бути навчений і розуміти, що запитати, для чого запитати, і розказати про умови того, що має бути, і чи, власне, потрібно пацієнтові це обстеження, чи потрібно пацієнтові це обстеження. Чи взагалі потрібна спершу консультація лікаря? Так, так. В багатьох випадках, ви знаєте, от нам трапляються такі випадки, коли пацієнт телефонує там, чи приходить безпосередньо сам і каже, що мені треба обстеження того. А ви були в лікаря? Ні, от власне з цим обстеженням я й піду. І наступне запитання. Якщо, наприклад, лікар буде вважати, що вам потрібне не це обстеження, а інше якесь обстеження. Ну і важливо пам'ятати про те, що будь-яке самолікування може зашкодити здоров'ю пацієнтів, це по-перше. А по-друге, потрібно розуміти, що саме дивитися. От, власне, для того лікар і визначає, який саме, чи частину органу, чи весь орган потрібно проглядати і на якому апараті. Так, я з вами згоден. Я думаю, що ми до цього прийдемо. Ми до цього прийдемо. Відповідальність пацієнтів, от, власне, ми і виховуємо завдяки такій програмі, тому що говоримо про доказову медицину і про те, як вона повинна працювати, і про те, що самостійно лікуватися не варто, але до лікарів обов'язково потрібно звертатися, якщо вас щось турбує, аби не запустити ситуацію. І ось саме завдяки діагностиці, з якою і працює пан Ігор безпосередньо, можна більше зрозуміти, що відбувається у нашому організмі всередині. Я вам дякую, що завітали сьогодні до студії і розповіли ще більше про власне відділення, про дослідження за допомогою магніту і рентгену. Як зрозуміло із розмови, ці технології удосконалюються і з кожним роком все менше впливають на людський організм, але при цьому надають якісну діагностику. Дякую вам за запрошення. Дуже приємно було з вами спілкуватися. Я сподіваюся, до зустрічі і з новими новинами щодо обладнання. Так, я теж на це сподіваюся. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!